щось не знав. Пізно ввечері на територію одного із львівських волонтерських прихистків заїжджають мікроавтобуси. Усі пасажири родом з Херсонщини. Ви зараз вигружаєте речі і от сюди, будь ласка, нам на вхід, там в коридорі є рецепція, ми по черзі сіємо, будете підходити, і ми будемо вас реєструвати. Тамара Васильівна дістає сумки, до Львова приїхала з Коробейного району Херсона, одного з найбільш постраждалих від затоплення. Я живу на сьомому, мене не підтопило. Ну, у нас будинок, на першому етажі теж не було води. Стояло просто перед цим. Ховаючись від ворожих обстрілів, пенсіонерка змінила кілька місць проживання, жила в різних селах, але зрештою вирішила залишатися в рідному регіоні далі небезпечно. Частний сектор у нас підтоплений сильно, в гідропарки все валиться. Ну, дуже. А уїхала, тому що стрілянина сильно велика і стріляють кожен. І розбивають, і вбивства. На Львівщині у пенсіонерки немає знайомих чи родичів, тому певний час вона житиме у волонтерському прихистку, як і решта тих, хто приїхав із нею. Ви до нас на одну добу чи на дві? На одну. У черзі на поселення Любов та її син Артем. Вони також із Херсона, і їм теж просто не вистачало сил жити у місті, яке постійно під ударами росіян. Це буде ваша кімната. Проходьте. Можна сказати. Прихисток потрібен лише на одну ніч, каже Любов. Вже завтра вона з сином вирушить за кордон. Зараз будемо домовлятися далі. Куди-небудь, подалі звідси, де тиша, щоб не боятися жити. Думаю, у Чехію. Ні. Набум. У цьому волонтерському центрі можуть прийняти одночасно до 60 переселенців. Тут люди можуть жити до 2 тижнів. Далі тим, хто не їде за кордон, шукають житло десь у містах і селах регіону чи в інших областях. Ми приймаємо всіх, ми не робили для себе обмеження, не тільки мам з дітками. Ми їх скеровуємо в прихистки, які якраз розраховані на довготривале поселення. Зазвичай це прихистки, які знаходяться у Львівській області. Ми також працюємо з прихистками Івано-Франківській. Втім, Львівщина працює не лише як транзитний регіон для біженців та не лише розселяє тих, кому потрібна нова домівка. Львів'яни продовжують допомагати і тим, хто залишається на Херсонщині. Це приміщення одного з найбільших волонтерських хабів в Україні. Звідси щотижня на Херсонщину та й в інші прифронтові регіони волонтери відправляють десятки тонн гуманітарної допомоги. Ось уже готові до відправлення коробки з продуктами, а тут волонтери сортують побутову хімію. Це і бальзам для волосся, і шампунь, і капсули для прання, мило, вологі серветки, антисептики. 300 штук коробок ми складали на сьогодні. Ну, тут зараз вже... Напевно, 350. Ось тут човни та інші важливі речі для рятувальних операцій. Чоботи, резинові, все, що треба для того, щоб відкачувати воду, мотопомпи, засоби для очищення води. А ще медикаменти. Саме на Херсонську область ми вирішили закупити пришлунково-кишкових, це і отруєння, це і сальмонельози і так далі, тому що вони зараз насправді можуть активізуватися, активно там працювати, тому для них ми робимо повністю окрему закупку саме під них. Я знаю, що це таке, коли люди сидять без нічого. Тому ця праця вкрай потрібна нам. Це наша праця, а для людей допомога. Бо от, у тому місці, де я мешкала, там не було ні газу, ні світла, ні води. І ми, люди, виживали тільки за рахунок цієї допомоги. Загалом після підриву Каховської ГЕС волонтери зі Львівщини передали на південь близько 5 мільйонів літрів бутильованої води, а ще генератори й 1000 комплектів для очистки води. Десятки тонн продуктів, ліків, речей першої необхідності. Жителі області кажуть, готові допомагати й надалі, скільки буде треба. З вірою у перемогу зі Львова Христина Шенко, Юрій Голубінка, подробиці, телеканал «Інтермарафон», єдині новини.